Хмельницький може стати містом котів, заявляють волонтери-зоозахисники. В обласному центрі немає жодної установи, яка б опікувалася цими тваринами. Вони живуть на смітниках, вокзалах, у підвалах будинків і безконтрольно розмножуються. Їх більше в десятки разів, ніж безпритульних собак. Просто для міста воно не є проблемою, тому що коти не нападають, не гавкають, не шумлять і так далі. А то, що їх там тихенько вбивають, труять, скажімо, це може менш помітно, ніж коли вбивають собак. Зменшити кількість котів-безхатченків міг би спеціальний стерилізатор. Такий є у багатьох містах України. Тварин там підліковують, відгодовують, і після операції вони ще 2 тижні перебувають під опікою. Петицію про створення стерилізатора волонтерка Ірина Кравчук зареєструвала на сайті міської ради ще наприкінці жовтня. Сьогодні на сайті петиції в нас вже зібрано 389 голосів, щоб петиція почала розглядатися, потрібно 500 голосів. Я думаю, що ми їх наберемо. Міська влада не відкидає можливості облаштування стерилізатора у Хмельницькому. Як варіант, пропонує місце у притулку для тварин-безхатьків «Надія». Але коли це буде, невідомо, бо самого притулку ще немає. Під час розробки проєктно-кошторисної документації ми можемо, скажімо так, передбачити вольєри, криті або приміщення для перетримки котів у післяопераційний період. Поки стерилізатора немає, волонтери пропонують владі визнати котів частиною екосистеми міста. Це дозволить бездомним тваринам законно жити у підвалах будинків, бо зараз мешканці їх звідти женуть, забивають двері та щілини. Через це пухнасті посеред зими можуть опинитися на вулиці. Вікторія Паламар, Володимир Паламар для інформаційного випуску.